Ну як, вуголь є, дрова є, буду топити і все. Жити треба, нічого не зробиш. Та ж. 70-літня городянка Ганна Дмитрівна має пічне опалення. Наразі закупила тонну вугілля на заощаджені 5 тисяч гривень. Каже, за її скромних потреб на сезон має вистачити. Інші витрати на комуналку у жінки досить скромні. Зараз переплата, то я менше плачу. Тому що в мене більша переплата за воду і за світ. То трошки це. А так, у мене за світ 9 рублей треба платити. А то за воду 5 рублей там і то, за мусор теж, за все я оплачую. Боргів у вас немає? Ні, нема, в мене наоборот переплати. Де не вистачить вугілля, Ганна Дмитрівна компенсує дровами, якщо під руку потрапить старий чобіт і його утопку. Гріти стару хату 40 квадратів їй цілком по силах. Соціальні картки, допомога міської влади як інваліду другої групи. Із мінімальною пенсією 1200 гривень жінка примудряється навіть переплачувати за комунальні послуги. Не в останню чергу завдяки субсидії. Мені трохи субсидія допомагає на вугілля, а трохи я. Не їм дуже шикарно. Окрім мівіни, жінка може дозволити собі й кашу та дешевий лівер. Запаслася картоплею з городику на подвір'ї. Баба Ганя тішиться, що через скромні потреби не сидить у боргах. То я пішла, взяла макаронів, хліба взяла, ковбаски, кров'янки взяла. А сьогодні рано встала, зварила супик. Так жити важко, сусідка Людмила співчуває старенькій. Жінка жаліється, на свою мінімальну пенсію їй теж цієї зими не прожити. Пропрацювала все життя на радіозаводі, на пенсії ж мусить економити на усьому. У Людмили Анатоліївни газове опалення, і вона з острахом чекає на перші морози. Маємо полдома частних з газом. Ну, хочу сказати, пенсію ми заробили, проработали 27 років, заробили пенсію 950 гривень, наше государство обеспечило. Представьте себе, даже самая большая экономия у меня, если даже я 200 кубов не спаливаю газа, мне надо заплатить в среднем 700 рублей за газ ежемесячно. Плюс еще свет. Тоже полнейшая экономия. Вода – повнейша економія. Новоолексіївка – один з невеликих районів Кропивницького із одноповерховою забудовою переважно 60-х років минулого століття. Тут проживають близько 5 тисяч осіб. В основному це люди пенсійного віку. Люди виживають, тому що всі дуже переживають, чим і як вони будуть платити, і як вони будуть переживати цю зиму. В зв'язку з цим майже кожен звертається за субсидією. Навіть звертаються ті, хто мають достатній рівень доходу. Одна із популярних форм економії останніх років – утеплення фасадів. Утеплюють будинки пенопластом не лише у багатоповерхівках, а й у приватному секторі. Зараз процес активізувався ще більше. Галина Іванівна довго відкладала гроші на утеплення, але у кошторис все одно не вписується. Потрібно утеплити півдома, а не вистачає, трошки ось зробили, і все, більше немає за що покупати, і не вистачає на одну стіну, а там повністю немає. Я не знаю, де зійти позичати, що робити, не знаю, тому що зимою дуже холодно було. Понимаєте, собачий холод був. Всю пенсію віддавала, я вже точно не помню, я ж економила, я в холоді жила і платила всю пенсію. Квадратний метр матеріалу плюс робота коштують десь 200 гривень. І у майстрів з утеплення цього року простою не було. Як дозволила погода, одразу почали працювати. Ну, постійно утепляємо. Постійно. Можна сказати, з марта місяця починається. Міський депутат від Новоолексіївки Михайло Демченко каже, його виборці – народ терплячий і готовий стійко переносити злидні. Чи надовго вистачить терпіння, а головне – грошей, знизує плечима. Як вони будуть вживати, на жаль, я не зможу їм допомогти. Все вирішується на рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів. Звісно, що газове опалення буде дорожче. Ну, тут же ж люди будуть економити. Більше при нацивілізації, більше за них і платити. Район Ковалівка обласного центру також чекає на нові тарифи. Олена Бережна мешкає у квартирі з централізованим опаленням. Так само, як і більшість, розраховує на субсидії. Я проживаю з батьками, вони пенсійного віку, і з маленьким дитином, якого воспитываю одна. То есть на свою зарплату я не имею возможности устанавливать автономное отопление. Плюс родители пенсионеры. Это очень большие деньги для нас, для нашей семьи. Как мы будем в этом отопительном сезоне, я не знаю еще.
Надіємося, звісно, на субсидію. Рідне ЖЕО Олени Бережної обслуговує 26 тисяч мешканців – мікрорайони «Центр», «Ковалівка» і «Новомиколаївка». Тут 520 будинків, 498 з них – на централізованому опаленні. Якщо по ЦНТІ «Унга» це буде 37 гривень квадратний метр, тобто двокімнатна квартира десь приблизно буде стоїти, якщо вона квадратів 50, вона буде стоїти десь до 2 тисяч гривень лише опалення. Якщо це по ТЕЦ, то це буде 39 гривень квадратний метр, це буде 2 тисячі, а то і більше. Повисився тариф на тепло, а він существенно повисився, тому будуть платити люди набагато більше, але ж яка якість буде, враховуючи те, що скільки зараз система розбалансована трохи, тому як ставлять автономки. А ось святая святих передзимового українського міста – відділ субсидій. 30 тисяч заявок обробляють зараз тільки у цьому скромному приміщенні. Це Кіровський, нині Фортечний район. Керівник служби Олена Костенко запевняє, руку вже набили, досвід авральних сезонів є, тож усі бажаючі отримують субсидії вчасно і згідно усіх правил. Вже сьогодні за субсидіями звернулись 45% домогосподарств району. Станом на сьогодні у нас, що стосується газопостачання, вже ми можемо робити перерахунки домогосподарств приватного сектору. І також тим власникам багатоповерхових будинків, де є автономне опалення. У кого опалення централізоване, ми будемо чекати надходження від теплогенеруючих підприємств. Саме ціни на жовтень місяць за фактичне використання цієї послуги. Трошечки треба витримки, кінець жовтня і листопад всі отримують наші заявники, які сьогодні, станом на сьогодні, призначена субсидія, повідомлення про призначення. Від того, що люди отримують субсидії, постачальники послуг не постраждають. Навпаки, держава вчасно сплатить частину за споживача. КП «Теплоенергетик», окрім бюджетних установ, обслуговує 7,5 тисяч абонентів, а було у 4 рази більше. За минулі роки накопичився борг у 6 мільйонів гривень. Підприємство йде на зустріч і реструктуризовує бажаючим борги за зручним алгоритмом оплати. Директор Тетяна Соколенко озвучує тарифи та закликає не панікувати. Це опалювальний сезон, тарифи нашого підприємства, так як є два теплогенеруючих підприємства в нашому місті, складуть з урахуванням ПДВ для жителів, які не мають лічильники, 38,59 для тих будинків, які мають лічильники за гілокалорії, буде складати 1305 і для бюджетних та інших установ 1289 гривень. Але, користуючись нагодою, хотілося б сказати, що це не дуже лякало людей, так як із практики минулого року більша частина людей, це по нашому підприємству тільки 3 тисячі осіб, скористалися субсидіями в минулому опалювальному сезоні, близько 7 мільйонів заплатила держава погашення боргів НАК «Нафтогазу». Кожна квартира Кіровоградської області має свої особливості, а власники – різний дохід. Але всіх об'єднує математика комунальних послуг. Наприклад, скільки коштуватиме опалення у трьох квартирах у 50 квадратів – з вугіллям, автономкою та централізованим теплом. Близько 1900 гривень платитимуть абоненти ДП «Кіровоградтепло», більше 1900 гривень – абоненти КП «Теплоенергетик». Власники автономок при вартості кубометра газу у 7 гривень сплачуватимуть близько 2 з лишнім тисяч гривень. Ну, якщо без економії опалювати двокімнатну квартиру вугіллям, вийде 2,5 тисячі гривень за півтонни на місяць, плюс дрова на розтопку. Хтось уріже витрати на харчі, хтось просто відмовиться від турпоїздки. Для того, аби оплатити трикімнатну квартиру у багатоповерхівці з трьома мешканцями та забезпечити собі пристойний рівень життя, кропивницька родина повинна мати дохід у 15-20 тисяч гривень. Таких у місті не набереться і 10%. Решті лишається уповати на субсидії, теплі фасади і власну морозостійкість. Олена Швець, «Погляд».